Радіація. Як себе захистити? Захар Іванов, молодший науковий співробітник відділу аварійної готовності та радіаційного моніторингу Державного підприємства Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки. Першочергові дії при оповіщенні про загрозу радіаційної аварії, викиду радіоактивних частин в атмосферу. При повідомленні про можливу аварію на атомній електростанції потрібно зразу зауважити, що не обов'язково аварія на атомній електростанції призведе до викиду радіоактивних речовин в атмосферу. Навіть якщо викид може бути, він може бути контрольованим. В атомних електростанціях є системи, які спрямовані на те, щоб якомога більш забезпечити довкілля від того, що знаходиться всередині герметичної оболонки ядерного реактора, всередині герметичної оболонки атомної електростанції. І якщо повідомляють про те, що сталася аварія на атомній електростанції, потрібно налаштуватися на прослуховування всіх джерел інформації офіційних, завжди бути на увазі, за можливості переходити в укриття. Те, що ви маєте зробити, які ваші мають бути першочергові дії. На рахунок того, чи потрібно зразу евакуюватися, при цьому це може бути невиправдано, тому що, як я кажу, що викиду радіоактивних речовин може і не бути. Це все залежить від ступеню тяжкості аварії. І це може спровокувати ще більшу паніку і більш негативні наслідки, ніж би, якби ви знаходилися в укритті, в приміщенні. Потрібно завжди бути налаштованим на канали зв'язку офіційні. В укритті передбачити те, щоб у вас була бутильована вода. Свої продукти харчування запакуйте, наприклад, в герметичні пакети, в лоточки, там ще щось. Візьміть з собою маски або респіратори, одяг. Бажано використовувати, якщо треба буде виходити на вулицю, плащ або плащ, гумові чоботи, ще щось таке, що можна буде легко за потреби змити той бруд, який ви будете нести з собою. На рахунок того, чи потрібно буде проводити евакуацію, знову ж кажу, завчасна евакуація може бути навпаки більш шкідливою, тому що ви можете, перебуваючи в автомобілі, навпаки, потрапити на тяжку фазу аварії і одержати надзвичайно непомірно більші дози опромінення, ніж би ви отримали, якби залишилися в укритті. Укриття. Як вони мають бути облаштовані? Як довго в них перебувати? Укриття може слугувати будь-яка будівля. За можливості, ви маєте мати дві стіни. Умовно, на першу стіну буде припадати якраз все реактивні аерозолі, які викидаються, наприклад, з атомної електростанції, і вас буде цей проміжок захищати. Або, знову ж таки, спуститися в підвальне приміщення. Тобто, основне – це не бути біля зовнішніх стін будинку. Знаходити десь всередині, наприклад, в коридорах або в ванних кімнатах. Ну, або, знову ж таки, спуститися в підвал. В укритті перебувати передбачається десь близько доби, до того часу, як буде нова інформація стосовно того, куди саме, в яку сторону можна евакуюватися, чи потрібно евакуюватися, чи припинився викид, і тоді вже, більш за все, будуть обстежені маршрути, по яким саме безпечніше буде виходити з укриття. Тому що просто так виходити з укриття, ви не знаєте, де саме є радіоактивне зараження території, а де його немає, або в якій кількості, де саме безпечніше вам буде пересуватися. Тобто рекомендація протягом доби, ну або знову ж таки слухайте офіційні канали. Тому зауважте, що вас потрібно, щоб, наприклад, якщо це підвальне приміщення, був доступ до інтернету або радіозв'язку, ще якихось джерел сповіщень. Як зрозуміти, що укриття надійне? Потрібно користуватися двома принципами. Це, щоб ви були не біля зовнішніх стін приміщення, в перспективі це коридори або ще краще підвальне приміщення. Чи немає якихось відкритих вікон дверей, за можливості їх загерметизувати. І також укриття надійне тоді, коли у вас є з собою продукти харчування, щоб вам не потрібно було виходити на вулицю. Інакше це укриття не дозволить вам перебувати в ньому достатньо кількість часу. Якщо в укритті немає на вікнах скла, чи не зачиняються до кінця двері? Так, це може бути критичним. За можливості, намагайтеся його герметизувати наскільки це можливо. Зрозуміло, що ви не зможете відсікти всі радіоактивні аерозолі, які знаходяться в повітрі. Проте, чим більше ви герметизуєте своє укриття, тим меншу дозу опромінення ви отримаєте під час аварії. Тому за можливості двері ущільнюйте, вікна закривайте, заставляйте хоча б чимось.
це не обов'язково має бути там заклеєне скотчем чи ще якимось поліетиленом. Просто хоча б навіть, якщо ви заставите їх чимось, це вже буде краще, ніж вони просто будуть відчинені. І якщо, знову ж таки, є таке вікно або двері, і ви їх ніяк не можете зачинити, знаходьтесь подалі від них. За можливості, за якоюсь ще стіною або барикадою. І знову ж таки, якщо є щось таке, одягайте респіратор. Народні експерти кажуть, краще швидше поїхати далі від джерела випромінювання, ніж загерметизувати в укритті радіоактивні речовини, наражаючи себе на ще більшу небезпеку. Чи правда це? Завчасна евакуація може бути більш шкідливою, ніж перебування в укритті. Тому що ви не знаєте, в якому саме напрямку буде рухатися радіоактивний викид з при аварії на атомній електростанції, чи взагалі він відбудеться. Більш за все, коли з'явиться повідомлення про аварію на атомній електростанції, багато хто вирішить пошвидше їхати з цієї території. І зрозуміло, що утворюються корки на дорогах, і в яких ви можете простояти дуже і дуже довго. І в перспективі отримати надзвичайно більшу дозу опромінення, ніж ви перебували в укритті, певно. Чи може бути авто укриттям на момент викиду радіоактивних речовин в атмосферу? Чи краще вийти і лягти на землю? Ні те, ні інше не буде вам помічним при аварії на атомній електростанції. Авто не є герметичним, і ви будете одержувати велику дозу опромінення від того, що ви знаходитесь поблизу зовнішніх стінок автомобіля. Ну, а якщо ви ляжете на землю, просто все буде осідати на вас, і це буде набагато гірше, ніж би ви перебували десь навіть недалеко від епіцентру, недалеко від самої аварійної енергетичної установки, але перебували в укритті. Тому що, наприклад, вибігти і лягти на землю, це може бути вам помічним при вибуху, певному, при якихось військових діях. В даному випадку таких рекомендацій давати не можна, тому що якраз доза опромінення буде формуватись за рахунок випадінь на землю. Досвід аварії на ЧАЕС. Чи змінилась стратегія дій по захисту населення від радіації іонізуючого випромінювання з того часу? Аварія на АЕС була першою такою масштабною аварією на атомній електростанції. І не було ще чіткого виваженого механізму того, що саме потрібно робити, як саме потрібно діяти, як захищати саме населення. Після аварії на Чорнобильській АЕС було проведено безліч заходів міжнародної спільноти і в Україні по тому, як реагувати на таку подію. І тому є постійно функціонуючими кризові центри на атомних електричних станціях, і також є інформаційно-кризовий центр Держатомрегулювання, які слідкують і моніторять за ситуацією, як вона може протікати. Тепер, умовно, ми маємо інструменти, які можуть нам допомогти в тому, де саме варто проводити попередню евакуацію. Маємо більше засобів для того, щоб захистити наші ядерні реактори від тяжчого перебігу аварій. Тому що, знову ж таки, реакторна установка, яка була розташована в Чорнобильській атомній електростанції, вона була набагато менш захищеною відносно тих, які зараз експлуатуються в Україні. Зокрема, там не було герметичної оболонки, яка є в інших реакторах ВВЕР, які експлуатуються в Україні. Знову ж таки, на цей час попередньо розповсюджені препарати стабільного йоду по території навколо атомних електростанцій, це як міста-супутники, так і певні міста в певних радіусах в зоні спостереження атомних електричних станцій. Є інструменти прогнозування, є відпрацьовані технології і постійно групи, які працюватимуть на місцях, проводять навчання, тренування реальні з приводу того, як потрібно діяти при аварії на атомній електростанції. Які чинники іонізуючого випромінювання несуть найбільшу шкоду організму? Іонізуюче випромінювання несе певну шкоду організму, так як воно впливає на організм і взаємодіє з, наприклад, молекулами води, які є в організмі. Типи іонізуючого випромінювання такі як альфа, бета, гамма, нейтронне випромінювання, рентгенівське випромінювання. Вони несуть різну загрозу для організму, і кожен з них так чи інакше з тою чи іншою мірою впливає на організм і може його пошкоджувати. Зокрема, найбільш проникаючим в організм є гамма-випромінювання, а як ми знаємо, альфа-бета-випромінювання, воно більш зашкоджує, коли випадає на шкіру, одяг.
Як іонізуюче випромінювання, радіація, впливає на організм? Іонізуюче випромінювання іонізує, зокрема, от воду, яка знаходиться в нашому організмі. Тобто вода розділяється і утворюються певні солі, які є нетиповими для організму, і які будуть в подальшому пошкоджувати всередини вашого організму. Знову ж таки, це залежить від тієї кількості іонізуючого проміння, під яке ви потрапили. Другий чинник – це вони можуть руйнувати молекули ДНК. Чим більше є іонізуючого проміння, під яке ви потрапили, тим більша ймовірність того, що молекули не регенерують і будуть певні або мутації, або в перспективі пухлини ракові. Але це все залежить від дози опромінення, яку ви отримаєте, або отримає якась частина вашого тіла. Тут потрібно знати про те, що є ефекти радіації, ефекти дії іонізуючого опромінення, стохастичні та детерміністичні. Стохастичні – це ті ефекти, які не залежать від дози опромінення, яку ви отримали, просто з часом накопичуються дози, яку ви одержали, і можуть бути якісь наслідки в подальшому, через 10, 20, 30 років, а може через рік. Детерміністичні – це ті ефекти, для яких визначені певні порогові дози опромінні, які одержить тіло людини. Варто нагадати, що ми знаходимося під дією іонізуючого опромінення постійно. Як в наших житлових приміщеннях, так і на вулиці, ми завжди знаходимося під дією іонізуючого опромінювання. Тому не потрібно думати, що це щось тільки що було створено людиною. Це було завжди. Основні принципи захисту від опромінення. Існують такі три основні принципи захисту від випромінювання. Це захист відстанню, захист часом і захист екрану. Принцип захисту відстанню – це знаходитись якомога далі від джерела опромінення. Принцип захисту часом – знаходитись якомога менше часу поблизу джерела опромінювання. І захист екраном – це захищатися за можливості якимось екраном щось розташовувати між собою і джерелом опромінювання. Тобто ці всі засоби захисту спрямовані на те, щоб ви одержали якомога меншу дозу опромінення. Трималися якомога подалі, якомога менше часу і щось розташували між собою та екраном. Також для фахівців, які саме працюють з джерелами, це захист кількістю, це працювати з якомога меншою активністю іонізуючого опромінювання. Як мають поводитися батьки у випадку повідомлення про можливу аварію на АЕС, якщо їхні діти перебувають у закладі освіти? Як експерт можу вам порадити, краще кожен з вас захиститься на певний період часу на тих місцях, де вони знаходяться, а потім, як інформація буде відома стосовно того, де краще перебувати, як краще рухатись, саме тоді вже з'єднатися з своїми як сім'ями. І рухатись, дивитися, що робити далі. Тому що, знову ж таки, якщо буде паніка, колапс, повсюди корки, неможливо нікуди пройти, це буде тільки гірше. Краще надайте можливість вихователям, вчителям виконати дії, які передбачаються від них, щоб захистити своїх учнів від потенційної дії іонізуючого опромінювання. А потім, як стане відома інформація, тоді вже рухатись до своїх дітей, або вже ви зустрінетесь на пунктах евакуації. Краще хай це буде так, ніж ви десь загубитесь в натовпі, що ще станеться. Як від радіації захистити домашніх тварин? Візьміть домашніх тварин з собою в укриття, передбачте те, що у вас був з собою корм і вода для них, не давайте їм виходити на подвір'я. І якщо вам потрібно буде виходити на вулицю, за можливості носіть їх в руках. На рахунок корму і води робіть як для себе. Герметично запакуйте воду також бутильовану, тільки бутильовану. Рекомендовано не використовувати водопровідну воду, тому що вона може бути забруднена, але знову ж таки, це як де, в залежності від території, звідки саме водопостачання ведеться. Хочу вас запевнити в тому, що діяльність органів, які забезпечують ядерну безпеку, вона не припинена, вони функціонують. Інформаційні центри працюють, і в разі якоїсь ситуації повідомлення будуть, і населення буде захищено. З нашого боку ми прикладемо всі дії для того, щоб якомога більшу кількість населення захистити від потенційної дії іонізуючого опромінювання та проінформувати.